Всім привіт! Ну ви як, скажіть чесно, вже втомились трошки від презентації? Гаразд, я спробую трошки вас, знаєте, розслабити, щоб ви чуть-чуть відпочили. Фактично стільки корисної інформації, стільки цікавих даних, стільки всього нового. Сподіваюся, що воно все принесе вам користь. І заодно і розповім вам про те, що ми будуємо. Перед тим, як ми поговоримо про те, що ж таке Цедра і взагалі чому нас сюди запросили, чим ми займаємося, я хочу дещо виділити перед вами всіма. Стів Джобс на цьому екрані, він коли виступав перед випускниками Стенфордського університету, він сказав дуже цікаву річ. Кожного дня ви робите вибір. Кожен вибір, маленькі кроки, це певні такі крапки. І зараз, в вашому віці, ви ще не знаєте, як ці крапки в майбутньому будуть поєднуватись. Так він наводив приклад, що він майже не навчався в університеті. Але він ходив на курси каліграфії, які зараз стали основними шрифтами в макбуці і в операційній системі. Одна така його крапка, яка зв'язала цілу лінію і стала частиною основного продукту. Тому сьогодні, можливо, ви також зробите якусь додаткову крапку, ви ще не знаєте, як вона повернеться в майбутньому, але яка кардинально змінить і покращить ваше життя. Тому я хочу, щоб зараз ви всі буквально сказали собі, що ви молодці, і поплескали. Дивіться, у вас було купа варіантів, чим сьогодні зайнятися. Ви могли сидіти вдома, грати в ігри, десь пити пиво, гуляти. Але ні, ви прийшли сюди. Ви прийшли дізнатись нове. І сьогодні є безліч чудових компаній, які вам допоможуть в майбутньому, ну і, звичайно, можуть вплинути на все ваше життя. І якраз хочу розповісти про одну з таких компаній, про нашу компанію. Але перед цим хочу познайомити вас з одним терміном, який називається суспільні блага. Що ж таке ось ці суспільні блага? Досить популярний термін за кордоном, він набирає обертів, це певний тренд, називається public goods. Перше, давайте подивимося. Приватні блага, клубні блага, це ви знаєте. Це якісь закриті клуби, по підпискам, сигнальні канали, ну і так далі, і так далі. А суспільні блага – це open source. Це відкритий код, документація, яка доступна для кожного, і вона безкоштовна для кожного. Тобто ми всі користуємося, і екосистема не втрачає. Для прикладу, це як меми, які використовуємо. Да? Хтось один їх створив, ми всі можемо використовувати. Це як повітря, ми ним дихаємо всі разом, і від цього менше його не стає. І ось Цедра – це перша в світі блокчейн-інфраструктура, яка побудована на принципах публічного блага і якою керує спільнота. А спільнота – це ви. Це кожен, хто тут знаходиться, він матиме вплив реальний на те, як буде розвиватися екосистема. І не якісь там крупні інвестори будуть вирішувати долю проєкту. А ні, всі люди, спільнота вирішує майбутнє всього блокчейну. Тому вплив кожного має значення. Це фактично нова економічна модель, яка називається регенеративна економіка. Тобто ми всі використовуємо ці блага, публічні, доступні для всіх, вони безкоштовні, за допомогою них ви створюєте проекти, робите вклад в екосистему, і від цього всі збагачуються. Не секрет, що в блокчейні одна з проблем – це експлойти і досить великі втрати через наслідок хакерських атак. В 2024 році більше ніж 2,2 мільярда було вкрадено. І, на жаль, тренд продовжується. І це не про якість розробки над цими проектами, там, як Atomic Wallet, KyberSwap і так далі. Працювали топові команди, в них були аудити, але їх все рівно зламали таким чи іншим чином. Але є мова програмування Move, яка насправді по своїй архітектурі значно безпечніша за інші і може зберегти ваші активи і зберегти активи всіх користувачів, щоб їх так легко не можна було викрасти. І наш блокчейн, він побудований саме на мові програмування Move. Які ще характеристики цієї мови? Представте, Visa за 1 секунду проводить приблизно 1700 транзакцій. Цедра за 1 секунду може провести 160 тисяч транзакцій.
Тобто, фактично, нема різниці, чи ви запускаєте гру, чи ви запускаєте проект, будь-що. Це ніяк не буде впливати на швидкість, і це як звичайні додатки, лайфстайл, якими користуєтесь у Web2. Що ж можна запускати на Цедрі? Ми запрошуємо розробників, ми запрошуємо команди, ми запрошуємо фактично всіх, хто хоче внести свій вклад в екосистему. Чи як учасник спільноти, чи як білдер, який буде створювати проекти. Створювати варіантів є багато. Як від певних Web3 варіантів, токени, стейблкоїни, віртуальна нерухомість, до традиційних сфер, бали лояльності, вуглецеві кредити. Це можуть бути і активи мета-всесвіті, одяги, аватари, бейджі, квитки, DAO. Навіть можна розподіляти токени за допомогою одного смарт-контракта одночасно на всіх, хто знаходиться в аудиторії, і розподіляти також комісії. Все досить легко одним натиском. Одна з тем, як же ж ми зібрали нашу команду. І основна команда, вона саме з України. І, звичайно, у нас адвайзери знаходяться по всьому світу, в основному і з Америки, і з Європи. Команда також розкидана по світу, але нас всіх поєднує віра в мову програмування Move і досвід у Web3 на тих чи інших сферах. І ми фактично розпочали свою діяльність в червні, ми тільки зростаємо, і тому ми запрошуємо всіх долучатись до нас і розвиватись, зростати разом. Наша ціль – стати найбільшою Move-екосистемою в світі. На даний момент таких проєктів на Move, їх не є досить багато. Але є попит на проєкти, є попит на розробників. А з економіки попит що породжує пропозицію? Ну тут у нас є перекос, що пропозиції серед розробників менше, ніж попита на них. І тому вартість однієї години розробки Move-розробника доходить до $150 за годину. Відповідно, ми тому хочемо розвивати екосистему Move по всьому світу і долучати більше розробників, які будуть запускати свої проекти. В чому ще переваги Move? Move – це ресурсно орієнтована мова програмування. Тому це означає, що кожен ресурс – це унікальний актив. Тобто NFT, токени – це унікальний актив. Їх не можна скопіювати, їх не можна випадково видалити, що також зазвичай приводить просто до сотень мільйонів втрат. Наступне – це модульна і масштабована бізнес-мова програмування. Смарт-контракти поєднуються в модулі поєднуються в бібліотеки, які ви можете використовувати для запуску ваших проєктів. Тобто це все відкрите, це відкрита база даних, які ви можете брати і швидше запускати, тестувати ваші гіпотези і запускати проекти. Ну і це статична перевірка. На етапі компіляції ви вже можете знайти критичні помилки, а не так, як на деяких інших мовах, де потрібно запустити смарт-контракт, і тоді вже на досвіді можна втрачати, на жаль, кошти. Що ви отримаєте, якщо будете долучатись до нас? Ми пропонуємо навчання, ми пропонуємо базу даних, ми пропонуємо менторів, які будуть вас супроводжувати незалежно від рівня ваших знань. Тобто достатньо базових знань, TypeScript, наприклад, якщо ви знаєте. Хоча б просто синтаксис не дуже складний в мові, ми вам допоможемо стартувати і почати з будь-якого рівня, щоб ви розвивалися і досягли ваших особистих цілей. Ми даємо гранти від $1,000 до $25,000. Ми даємо нефінансову підтримку. Наша команда запускала безліч проєктів Web3. У нас досить багато розробників, і ми готові вам допомогти також смарт-контрактами, перейти, можливо, і розібратися більше в мові програмування Move. Ми готові допомогти і з маркетингом, і з BD та іншими важливими частинами. Ви стаєте частиною не просто якоїсь локальної спільноти, як я вже казав, Move-спільнота в світі, вона не дуже велика. Тому ви фактично отримуєте доступ до світової спільноти. Про вас потенційно може узнати весь світ. І все прозоро. У нас нема прихованих інвесторських раундів, у нас нема ніяких секретів від ком'юніті. Більше того, спільнота сама впливає на розвиток екосистеми. Що ж, я щиро сподіваюся, що сьогодні цей івент для вас пройде не зря, що ви знайдете для себе
корисні знайомства, якісь нові знання, нові ідеї для вас. І, як я вже казав, для цього ще одну крапку, яку ви сьогодні зробили, нехай вона приведе вас до успіху в майбутньому і щоб всі ваші цілі обов'язково збулись. Дякую за увагу.